про це ми скажемо далі. І всі ті обґрунтування, які наводить цей тіп на підтвердження того, що я можу кудись зникати, ухилятися чи впливати, все це не варто виїденого яйця, все це вигадки і все це смішно. Смішно і принизливо, коли народні гроші тратяться на таких ідіотів. Так, Олег Валерійович, ще раз попрошу, поважайте його. Мені немає за що їх поважати. Коли мене хочуть не за що посадити в тюрму, мене немає за що їх поважати. Посадити чи не посадити, це вирішить суд. Ми зараз розглядаємо лише клопотання, навіть не встановлюючи, чи винні, чи ні. Скажіть, будь ласка, ви казали, що підозру вам вчора вручили. Так. Суті зрозуміла вам? Так, ми ознайомились, ми не звинувачуємо. Чи ви знаєте ви себе винні? Безумовно, ні. Це вигадки чи і фальсифікації. Чи бажаєте ви дати пояснення щодо даної підозри? Так, да, якщо є можливість. Я можу зробити це зараз? Так. Чудово. По матеріалах справи. Ми тут в суді з однієї причини. Тому що ця справа сфальсифікована. І підозра, і оце клопотання про взяття мене під варту. Причини фальсифікації – спроба влади перешкодити нашій діяльності, як лідера опозиційної партії, нашій боротьбі. Представою для порушення справи начебто стало те, що я завдав тілесних ушкоджень Герусу. Ніяких ушкоджень я не задавав, кожен може це переконатися у тому, коли подивиться те відео із аеропорту Бориспіль, яке ми і виклали на своїй сторінці. Андрій Герус, народний депутат України, який фактично є ворогом України, диверсант, терорист і завербований Російською Федерацією країною-агресором агент. 18 вересня нинішнього року ця людина, Андрій Герус, провів всупереч закону про регламент, всупереч Конституції України, провів поправки до закону про ринок електроенергії, де відкрив український ринок електроенергії для російської електроенергії. Я вважаю, що це диверсія. Я хочу нагадати, ми перебуваємо в стані війни. Прокурори забули, які фальсифікують справу. Ми перебуваємо в стані війни з Росією. Росія – це країна-агресор. І відкривати український енергоринок для країни-агресора – це підрив національної безпеки країни, це знищення власного енергоринку. Я вже не кажу про економічні наслідки, коли внаслідок цієї диверсії, яку зробив Герус, сьогодні тисячі і тисячі українців залишаються без роботи. Так діють тільки вороги України, диверсанти і агенти у тилу ворога. Тому вони сьогодні здійснюють державну зраду по відношенню до України. І цих людей важко назвати державними діячами, в чому мене звинувачують. Герус справді державний діяч, тільки не України, а Росії. Тому що всі його дії спрямовані на лобіювання інтересів Росії, на завдання шкоди національним інтересам України, на підрив обороноздатності, економічної безпеки, енергетичної безпеки і національної безпеки країни. Саме тому, коли я повернувся із-за кордону, вони розказують, що я десь ховаюся, повернувшись із-за кордону, цілком випадково побачивши Геруса у аеропорту Бориспіль, я підійшов до нього і висловив йому всі ці претензії. Як громадянин України, як лідер радикальної партії, як людина, яка присвячує своє життя захисту країни, я не буду мовчати, коли її зраджують і продають. Я підійшов до нього, висловив в очі свої претензії, і ви матимете можливість побачити, чим це закінчилось. Він почав застосовувати фізичну силу. Тобто будь-кому, хто хоче бачити, зрозуміло, що ніякої бійки там не було, ніяких тілесних ушкоджень не було. Була дискусія, де я висловлював йому свої претензії. Більше того, це не мої претензії. Це претензії до нього мають висловлювати правоохоронні органи. І оце отут, а в суді повинен бути не я, а Герус по справі за державну зраду. Учора ми оцим людям, оцим типам, подали заяву про вчинення Герусом державної зради. Всупереч вимогам закону, працівники прокуратури не зареєстрували нашу заяву, не внесли до ЄРДР, не порушили проти Геруса справу за державну зраду. І Герус, який торгує російською електрикою і підриває українську енергонезалежність, він герой. А Ляшко, який проти цього бореться, він підсудний в суді, якого вимагають 60 діб арешту. У мене питання, а де правда і справедливість у цій справі? З яких це пір стало торгівля з Росією? Це добре, а захист України – це погано. Тому ми розглядаємо зовсім іншу. Ви сказали по суті підозри, я й розказую. Підозри. Далі. Скажіть, будь ласка, звинувачення, які щодо самого клопотання.
ваша думка? Ну, воно не варте того, щоб на нього звертати увагу. Відкрийте мені, будь ласка, покази Геруса за 7 число. І дайте мені заяву Геруса за 6 число. 6 листопада. Я вам покажу, як фальсифікується. Колись класики писали, як гартувала сталь. Я вам покажу, як фальсифікують справу проти опозиційних лідерів. Заява у Фейсбуці, яку 6 числа. Нотаріально завірено. Я зараз про це скажу. Після зустрічі і моєї дискусії в аеропорту Бориспіль із зрадником і російським слугою Герусом, він написав у себе у Фейсбуці заяву відповідно змісту. Ця заява, до речі, ця заява завірена. Ми зробили експертний висновок, який підтверджує, що це саме його заява. Він написав про те, що в нього немає ніяких претензій, що в нього немає ніяких побоїв, в нього немає ніяких санкцій. От що він написав. Все нормально, пострадала тільки сорочка. Все нормально, пострадала тільки сорочка. Далі. А дивимося протокол допиту Геруса як свідка. Ви проводили цей допит, да? Ваш начальник, керівник Бориспільської прокуратури, на прізвище Головка. Я правильно назвав його прізвище? Головка від сиру, протухшо. Це керівник Бориспільської прокуратури. Відповідно до допиту, протоколу допиту, свідка Геруса, я цитую цей допит. В ході вказаного конфлікту будь-яких негативних наслідків я не отримав. Фізичної, моральної і матеріальної шкоди я не отримав. Тому потерпілим себе не вважаю. В ході конфлікту належний мені одяг суттєво не пошкоджений. Оскільки тілесних ушкоджень мені не спричинено, відмовляюся від проходження судово-медичної експертизи. Це протокол допиту Геруса від 6 листопада, де він каже, що ніяких 6 листопада після конфлікту, він пише, що ушкоджень ніяких немає. 7 листопада під час допиту він каже, що ушкоджень ніяких немає. А 8 листопада раптом ушкодження появляються. І з'являється новий протокол, знайдіть його, будь ласка. І з'являється новий протокол допиту Геруса, уже в статусі потерпілого. Де він 8-го через 2 дні, 6-го казав, нічого немає, 7-го казав, нічого немає, а 8-го раптом знайшов. Крім цього, цитую цей протокол від 8-го числа. Крім цього, також вчора вечором я помітив, що у мене на лівій руці синець та потертості на шкірі, які я отримав при застосуванні проти мене насильства Ляшко. Це показує, що ця справа сфальсифікована. Тому що спочатку людина розказує, що в нього ніяких синців, ушкоджень, нічого немає, а потім йому раптом нагадали, він згадав і побачив, що в нього є синець. Це докази фальсифікації кримінальної справи, фальсифікації доказів. Тому ми вимагатимемо і написали сьогодні відповідні заяви про порушення кримінального провадження проти експерта за фальсифікацію висновків судово-медичної експертизи і про порушення кримінального провадження проти Геруса за фальсифікацію доказів у кримінальному провадженні. Тому це все брехня. Далі. Щодо виїзду за кордон. Щодо виїзду за кордон. У нас іде пряма трансляція. І, будь ласка, ви можете трошки зміститися, бо вас погано видно. Так, ту сторону я вивчаю. Може мені прямо туди сісти? Там видніше? Біля захисників. Шановні, ну ми ж також і пряму трансляцію. Надайте нормальний зал. Є в той в іншій будівлі є більший зал. Ну тут я присутня людина, яку сидив. Він такий самий. Будь ласка, продовжуй. Я стверджую, що озвучені лише частина матеріалів доводить, що кримінальне провадження проти мене сфальсифіковано з однією метою. Посадить мене в тюрму і змусить мовчати. Звісно, ви можете посадити мене в тюрму і навіть вбити. В українській політиці не новина, коли вбивають політичних опонентів.
Але ви не змусите мене мовчати і боротись. Я зроблю все, щоб Україна припинила імпорт російської електрики. Імпорт російської електрики – це злочин проти національної безпеки України, проти економіки України. Це злочин проти українських енергетиків, проти українських шахтарів, які залишаються без роботи і вимушені їхати за кордон. Тому що такі як геруси, виконуючи замовлення з Москви, лобіюючи їхні інтереси, обслуговуючи олігархів, підривають Україну зсередини. Але я не збираюся нікуди тікати. Будь-які розмови про те, що я можу уникнути і виїхати за кордон, це брехня, які спростовуються фактами. 13 числа, у середу, 13 листопада, на мою адресу принесли виклик про отримання підозри. В цей день я був за кордоном, у Німеччині. Як тільки я дізнався, мені повідомили, що 13-го мені принесли повідомлення про підозру, я 15-го повернувся негайно в Україну. Я повернувся в Україну і не збираюсь нікуди ховатися. Ви будете ховатися, але ми не дамо вам нікуди втекти. Далі. Тобто це доводить, що я нікуди не тікаю і не ховаюся. Далі. Зв'язків органів державної влади. Я лідер опозиційної партії, радикальної. Зв'язків в органах державної влади в мене немає. Якби в мене були зв'язки в органах державної влади, я б їх уже використав для того, щоб припинити знищення українського енергоринку, щоб припинити дерибан української землі і щоб повиганяти з роботи тих, хто обслуговує російські інтереси. Якби в мене були ці зв'язки. На жаль, сьогодні їх у мене немає. Ну і третє, що мені кажуть, що мене треба посадити на 60 діб у тюрму, бо я в соціальних мережах продовжую висловлювати цю позицію. Я хочу нагадати прокурорам, що ми поки що живемо і владі, яку обслуговують ці прокурори. Я хочу нагадати, що ми живемо поки що в демократичній країні, де Конституція гарантує право на свободу слова і свободу думки. І коли я впевнений, що дії Геруса становлять загрозу національній безпеці країни, підривають обороноздатність країни, містять у собі ознаки корупції, я як громадянин України, користуючись своїм конституційним правом, довожу до людей свою позицію. Мене хочуть посадити в тюрму, щоб обмежити моє конституційне право захищати країну і доводити свою позицію. І ви це написали в оцій підозрі і в клопотанні про арешт. Оці всі матеріали стануть у новій кримінальній справі проти тих, хто її фальсифікує. І хочу зробити суд наді мною. Це початок Нюрнберзького нового процесу над владою, яка зраджує країну, де герої ті, хто продає країну з потрохами, а злочинці ті, хто захищає країну. Волонтери, добровольці, військові, політики, усі ті, хто здатен захищати країну, мають сидіти в тюрмі. Всі ті, хто не дасть можливості владі реалізувати їхню мрію, продати країну з потрохами. Я роблю повідомлення про злочин і прошу суд винести окреме ухвалу і направити її до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки. Я звинувачую працівників прокуратури, Служби безпеки України у вчиненні злочину, халатності, нереагуванні на повідомлення про вчинення державної зради Герусом, нереєстрації кримінального провадження і фактично співучасть у цьому злочині. Своєю бездіяльністю, нереагуванням на державну зраду, яка відбувається зараз. Вони фактично є співучасниками цього злочину. І вони за це мають відповідати. Я вимагаю порушити кримінальне провадження. Не лише за фактами фальсифікації проти мене справи, а за фактами співучасті в державній зраді усіх тих правоохоронців, які прикривають злочини Геруса і тих, хто дозволив, підписав закон, провів закон, впустив його в дію цей закон, який фактично підриває енергетичну безпеку України, економіку України і завдає величезної шкоди національним інтересам України. У 2014 році при уряді Яценюка ми злізли з газової голки залежності від Росії. У 2015 році ми припинили з Росії купувати електрику. Сьогодні, через 5 років, ми відновили, знову сунемо голову у цей зашморг енергетичної залежності від країни-агресора. Треба бути просто або ворогом, або сліпим, або дурним, щоб не розуміти очевидних речей, що знищення української енергетики – це слабша Україна, а значить більш залежна від Росії. Хватить їздити по Москвах і просити дешевого газу і дешевої електрики, а потім платимо за це життями людей. Сьогодні
У госпіталі помер полковник Євген Коростельов, командир бригади 128-ї горно-піхотної. Він підірвався на міні тиждень тому. Його намагались врятувати, але не врятували. Я не виключаю, що він міг підірватися на міні, яка була виготовлена за українські гроші. Тому що з часу, коли російська електроенергія почала йти в Україну, мільярди гривень було вимито з України. Виведено до російського бюджету, з якого фінансується російська армія. Армія країни-агресора. Міна, на якій підірвався Євген Коростельов. І загинули тисячі українських військовослужбовців на Донбасі, могла бути виготовлена за гроші, які були сплачені за російську електрику. От прямий зв'язок між війною, між державною зрадою і між тими законами, які протягують отакі слуги російські, як Герус. Тому я нічого особисто до нього не маю. Я його знати не знаю і не хотів би взагалі знати. Але вороги України – це мої особисті вороги. Герус – це ворог України. Я не закінчував інститут благородних дівиць, і я навіть не Д'Артаньян, щоб коли я бачу ворога, пропонувати йому вийти на дуель. Чим зможу, тим і замочу. І кожний ворог повинен бути в одному місці – на кладбищі. Я думаю, що це дурня. Чиста дурня. В тій тюрмі повинні сидіти зрадники України. Я Україну не зраджував. Я злочинів не вчиняв, там мають сидіти ті, хто зраджує і вчиняє злочини. Тому я безумовно розраховую, що суд відмовить.